Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях перший заступник начальника головного територіального управління юстиції в Херсонській області Олег Предмісніков. Олег Гаріч, як до доктора юридичних наук, перше моє запитання, звичайно, буде з приводу того, як змінилася останнім часом робота управління юстиції. Робота управління юстиції постійно змінюється і покращується. Ми більше сьогодні приділяємо, і одним із пріоритетів роботи всієї системи юстиції в Україні є це надання якісних послуг нашим громадянам. Як казав наш міністр, філософія нашої роботи полягає в тому, що всі державні службовці, які працюють в системі, в структурі органів юстиції, отримують заробітну платню. Цю заробітну платню сплачують нам громадяни через податки, і ми зобов'язані допомагати при вирішенні їх соціальних, суспільних проблем. Останнім часом звернень стало більше. І ми побачили, що більшість звернень до нас, вони стосуються шахрайських дій по відношенню до майна, по відношенню до їх власності, по відношенню до самих громадян. Це пов'язано в першу чергу з тим, що зараз всі реєстри власності відкриті і багато хто має доступ до них? Це мається на увазі, що сьогодні економічний стан наших громадян дуже низький і можна сказати так, що ті громадяни, які нечисті на руку, вони сьогодні придумують різні схеми, щоб обдурити наших людей, щоб як-то привласнити майно чи інше. І ми сьогодні побачили, що рівень і наших державних службовців, які працюють в органах юстиції, треба піднімати, щоб більш якісно надавати допомогу нашим громадянам. Тому що сьогодні шахраї, розробляють різні такі схеми, які надають можливість відібрати чи майно, чи гроші, чи ще щось. Тому треба вже кваліфікація наших працівників піднімати. І от ми проводимо і навчання, їздимо на семінари, приймаємо участь в науково-практичних конференціях. Я особисто, наприклад, в 2017-2018 році дуже багато приймав участь наукових конференціях, писали наукові статті, приймали участь у навчанні, там, форумах, круглих столах та інше. А в чому полягає оця співпраця з громадянами, з громадськими організаціями, з органами влади? От що змінилося за останній час? Якщо ви побачите, то сьогодні головне територіальне управління юстиції та пріоритет приділяє увагу роботи з громадськістю. Ми сьогодні маємо навіть на площі Свободи, у нас стоїть своя палатка, в якої наші працівники роз'ясняють права громадянам, надають консультацію і роздають такі роздаточні буклети, де прописано різні правовідносини, в які можуть потрапити наші громадяни, і там є підсказки, що треба робити перший крок, другий, третій та інше. І ця виїзна приймальня практично постійно діюча? Так, вона постійно діюча. У нас є на це затверджений графік виїзду керівництва по районам області з метою надання такої безкоштовної консультації і роз'яснення. Ми всі знаємо, що цей год указом президента визнаний годом проєкту «Я маю право». От. І під цей проєкт, і також прописано в наших посадових інструкціях, в нашому положенні, ми надаємо такі сьогодні допомогу таку нашим громадянам. Я знаю, що в області дуже багато нарікань на рейдерські схеми. І в області діє антирейдерський штаб, і управління юстиції є членом цього антирейдерського штабу. І це взагалі можливо в державі
побороти рейдерство? Ну, знаєте, я не можу надати відповідь, можливо, не можливо, але ми намагаємось це зробити і зробити все можливе для того, щоб ті люди, які сьогодні нас кормлять, тобто займаються сільським господарством, вирощують ті чи інші продукти харчування, їм треба допомагати. Тому що, ну, дійсно, масова стала вже тенденція те, що захоплюють землі, захоплюють врожаї там, та інше. Тому дійсно робота такого антирейдерського штабу, вона потрібна для того, щоб врегулювати ті чи інші конфлікти. Якщо, наприклад, не працює поліція, да, не розглядає там кримінальні справи, не проводить досудове розслідування якісно, і люди нічого не можуть зробити, то якщо це питання виноситься на розгляд цього штабу, є представники різних правоохоронних органів нашої системи, і там обговорюють, чому так сталося, чому нема прогресу і не рухається та справа чи інша. Наша редакція в тому числі слідкує за кількома справами з шахрайства, які відбуваються в Херсоні, і зараз вони в судах. Якщо можна, от ви називали, що дуже часто до вас звертаються безпосередньо люди з саме такими проблемами. Кілька слів про це. Перед тим я б хотів би подякувати вашому телеканалу, тому що ви дійсно активно приймаєте в цьому участі. Моє безпосереднє звернення до вас, коли я не можу допомогти, тому що, ну, немає моєї компетенції і можливості там впливати на ті чи інші правовідносини, ви допомагаєте і інформуєте, що є такі от випадки. Люди приходять до нас вже, ну, знаєте, від надії, тому що не можуть знайти варіанти вирішення тих чи інших питань. Ну, давайте розглянемо перший приклад. До нас звернулася жіночка, яка придбала квартиру і яка, ну, вважала, що вона, ну, в цій квартирі буде жити зі своїм чоловіком і, ну, насолоджуватись життям. Але через якийсь певний час вона отримала позов до суду про те, щоб визнати той договір куплі-продажі недійсним, і наступним кроком було виселення її з тої квартири. Але вона є добросовісним покупцем, да, тої квартири. Тобто, що сталося? Людина через ріелтора знайшла квартиру. Ця квартира їм підійшла, вони згодні були її придбати. Поїхали з реєстратором до нотаріуса. Нотаріус прогарантував, що ця квартира не в заборонах, ніде немає, що ця квартира нікому не належить, там, тобто немає ніяких обмежень. І зробила договір куплі-продажу. Жінка заплатила гроші, отримала документи, заїхала в квартиру, зробила ремонт, ну і проживала. Через час вона отримує позов до суду, виклик до суду про те, що наша міська влада, тобто наш міськвиконком, подав позов до суду про визнання рішення суду, по якому якомусь чоловіку суд присудив право власності на цю квартиру, незаконно. І суд, переглянувши це рішення суду, дійсно задовільняє цей позов і визнає цей договір куплі-продажу незаконним. А що сталося? Людина, там, називемо X, звернулася до нашого міського суду про те, щоб визнати спільне проживання з померлою, яка раніше там проживала, яка цю квартиру фактично нанимала, вона не була власницею навіть квартири. Вона була наймичка квартири. Йому їй колись там наш міськвиконком видав ордер на проживання. Да, тобто це не приватизувала. Да, вона не приватизувала цю квартиру. Вона помирає, знаходиться людина X, яка подає до суду і каже про те, що вони разом проживали. І суд виносить рішення визнати спільне проживання. І ще саме інтересне, визнати право власності на цю квартиру. Людина бере це рішення, де до реєстраційної служби, понятно, що є підстави, реєстраційна служба реєструє право власності за цією особою X. Ця особа X дарує своєму родичу, який не має нічого, цю квартиру. І цей родич, який нічого не має, ніде не працює, продає через нотаріуса цю квартиру. І у мене виникає питання, як суд мог винести таке рішення?
Тому що воно було винесено в одне засідання. Я цю справу, ну, як би, аналізував, переглядав в одне засідання. Крім того, відповідачем по цій справі була жінка, яка померла. Як може бути, теж є питання. І суд виносить заочне рішення в одне засідання, без участі сторін. Міськвиконком в цьому не приймає участь. Але є питання, чому так сталося, коли жінка ця померла, її ніхто не хоронив. Ми також це перевірили. Крім того, міськвиконком про це знав, що вона померла. І більше 2 років ця квартира пустувала. І тільки через 2 роки знайшовся такий ділець, який зробив таку схему і фактично обдурив людей. Міськвиконком через 2 роки подав в суд, уже коли з'явився новий власник. Суд виніс рішення, скасував то рішення. Одна з найбільших проблем, що дійсно це незахищені люди потрапляють в таку ситуацію. По-перше, старі. Так. Пенсіонери, так, я не можу дуже сказати, обізнані юридично. Якщо б ми з вами також хотіли купити собі квартиру, ми також могли попасти. Тому що перевірити дуже тяжко, тому що є одна схема, друга, третя. Тобто, для чого було дарування? Для того, щоб була, якщо ти перевіряєш останню, да, переход права власності. Ти бачиш, ну, був договір дарування. Ну, все нормально, подарили. Там, а якщо далі смотреть, то не всі це роблять. І не всі звертаються до юристів. Тобто, виходить, що навіть справедливість у такій справі, ну, практично не можна встановити. Справедливість становить слідство. Це да. А от гроші хто поверне? От в чому питання. І я вважаю, що сьогодні, ну, на захист даної родини должен стати і мер міста, тому що він є представником кожного з нас, ми його обирали. І він должен зробити все можливе, неможливе, щоб захистити цю родину. І, на жаль, ви кажете, що такі справи не поодинокі. Не поодинокі. І я би от хотів би звернутися до громадян, коли ви хочете придбати не тільки там нерухоме майно, а можна і автомобіль також, то, ну, треба практично будь-яку річ да, яка має матеріальну цінність, да, то треба звертатися до юриста, який би фактично, ну, мог прослідкувати історію переходу до права власності, для того, щоб, ну, можна було, ну, всі ризики, ну, передбачити, тому що можна потім судитися і судитися. Другий випадок, наприклад, жила жінка, да, яка написала на іншу людину заповіт про те, що після смерті, наприклад, вона завіщає там іншій людині квартиру. Да? Ну, жінка померла. Ну, та людина, яка заповіт має, йде до нотаріуса і пише, наприклад, заяву про те, що вона хоче прийняти майно по заповіту. Нотаріус переглядає, смотрить, щоб відкрити спадщину, і бачить, що вже інший власник там. А що сталося? Людина, яка цю квартиру фактично на себе зареєструвала, інтересно, звертається до біржі. Є у нас біржа, не буду називати назву. Біржа видає дублікат договору куплі-продажу. Це було у 2018 році. Дублікат куплі-продажу 2002 року. Про те, що колись в 2002 році цю квартиру придбала там особа X. Ото, яка померла. Іде в реєстраційну службу з 7 дублікатом. І реєстраційна служба реєструє право власності на людину X. Один ще із от випадків шахрайських дій. Тому от я б хотів би ще раз звернутися до наших громадян. Якщо у вас дійсно є проблемне питання і ви не знаєте, як поступити в той чи іншій ситуації, пожалуйста, звертайтеся до головного територіального управління юстиції, можете до мене особисто. Я ще є представником уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини, то ми всім допоможемо. Але якщо не наша компетенція, ну, разом з вашим телеканалом, з правоохоронними органами зробимо все, щоб встановити
справедливість і права порушені. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях в студії Олег Підмісніков, перший заступник начальника головного територіального управління юстиції в Херсонській області, доктор юридичних наук. Дякую вам за змістовну розмову. Дякую, запрошуйте. До побачення.